Сотні тонн гуманітарних вантажів, десятки недоспаних ночей та тисячі українців, яким вдалося допомогти волонтерам громадської організації «Волонтери Рахівщини». З перших днів війни небайдужі громадяни об'єдналися та створили потужну команду, що в подальшому стала громадською організацією. Кожен прийшов на своєму ентузіазмі, не що хтось там когось залучав чи ще щось. Перші дні взагалі працювали без нічого такого. Робили, їздили на кордон, багато передач було, всякого такого, допомагали, їздили. Рішили відкрити громадську організацію, щоб поїхати за кордон, якісь хаби там знайти чи ще щось, щоб може працювати, співпрацювати з закордонними якимись хабами. Спочатку організація базувалася в закладі освіти. Вектор допомоги був зосереджений на забезпеченні потреб внутрішньопереміщених осіб. Спочатку працювали тут у Рахові, у школі номер 1, відкрили, міська рада відкрила там волонтерський хаб, де ми приймали тимчасово переселених осіб. І там здебільшого формувався штаб нашої організації, поки що, на той момент ще не існуючої. Дуже багато людей з-за кордону, у нас дуже багато заробітчан, люди відкликнулися, дуже багато допомоги йшло саме з-за кордону. Всю допомогу, яку ми отримували, ми збирали там у школі номер 1, і потім спочатку розподіляли по дитячих садочках, де саме були люди тимчасово переселені. Потім від надлишку продуктів, для того, аби це не портилося, нам вдалося зв'язатися із давнім знайомим, який працює у Київській поліції, внутрішній безпеці, і вже потім по телефонних розмовах з ним він формував список, як пакет, який треба туди людям. І ми так формували допомогу, передавали спочатку поїздами. Коли система допомоги українцям була налагоджена, волонтери вирішили збирати допомогу для тих, хто з тих чи інших причин не мав змогу покинути території, де велися бойові дії. Після звільнення Київщини рахівчани вперше поїхали в деокуповані Ізюм, Бородянку та Бучу. Зразу на другий день після деокупації, як її звільнили, ми зразу на другий день поїхали на Київщину. Поїхали, об'їхали всі ті Бородянки, Ізюми, все повністю, що там не Ізюми, а ці Бородянка, Буча, Ірпінь, все повністю об'їздили тут ті міста. Допомагали там людям, переважно все возили людям туди допомогу. Їду, як і одежу. Те, що довелося побачити, назавжди залишило слід в пам'яті волонтерів. Зруйновані міста та понівечені людські долі. Допомогти хотілося кожному. На Київщині є село Андріївка, у яке ми заїхали, воно було повністю розбите, не було ні одної цілої хати. Перед в'їздом у село Андріївка було дуже багато ящиків з-під боєприпасів, що я думаю, що дуже багато було. Там велися великі тяжкі бої, і все було розбито настільки, що просто фінал. І люди виходили звідти, просили хліба. Вперше допомогу на схід відвезли для територіальної оборони з міста Рахів, що тоді дислокувалися в місті Бахмут. Ми після того переключилися на наших військових на сході і на півдні України. Забрали Рахівську тероборону, після чого перший раз ми поїхали до них у Бахмут, їх були забрали. Ще тоді мирний. Перший раз ми з військовою допомогою були у місті Бахмут. За час повномасштабної війни волонтери Рахівщини побували в Київській, Сумській, Херсонській, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. Спочатку ми завозили засоби особистого захисту, бронежилети, каски і тому подібне. Потім тепловізори пішли в хід, квадрокоптери, до речі, ми дали десь більше 20 квадрокоптерів, передали DJI Mavic 3, десь більше 10 тепловізорів. Серед допомоги були й автомобілі, карети швидкої допомоги, мікроавтобуси. Все те, що потребували наші військові. Більше 20 автомобілів, здебільшого шукали на закордонних номерах, так як вони дешевші, як на українських, а по суті на війні автомобіль – це розхідний матеріал. Автомобілі шукали повнопривідні джепи спочатку, потім пішли в хід повнопривідні мікроавтобуси, так як солдати мають багато що за собою возити. І вже сьогодні отримали, я навіть не знаю, який по рахунку, десь 23-й автомобіль отримали від нашого мецената Годинко Івана, який будемо наступного тижня везти до Бахмуту. Медичний автомобіль передали в медичну роту 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади. Карету швидкої допомоги забезпечили всім необхідним обладнанням та медикаментами.
Першу швидку допомогу ми купили спонтанно. Ми їхали в Чехію по одну машину, потім не вийшло її придбати, і хлопці по дорозі знайшли одну швидку допомогу Volkswagen Transporter у Т5 кузові. Повнопривідний, швидка обладнана була, дуже хороша ціна була на неї тоді, на той час 185 тисяч корон. Машину дуже хвалили і хвалять по сьогоднішній день. Машина дуже прохідна, сильний мотор, машина виконує і спасла вже дуже багато життів наших бійців. Загальна сума допомоги сягла понад 200 тисяч доларів. Точно не рахував, але, не знаю, так, по відчуттях більше 6-7-8 мільйонів гривень. Ну, десь більше 200 тисяч доларів, 100%. Головними партнерами у волонтерів є місцеві, що проживають за кордоном. Намагаються підтримати українців навіть віддалено. Тому планують відкривати філії громадської організації «Волонтери Рахівщини» у Європі. Для того, аби людина, якщо є такі хлопці, що сидять там і їх мучить совість їхати, не їхати, для того, аби не мучила совість, не можуть фінансово чи матеріально допомагати через нашу громадську організацію. А ми безпосередньо в свою чергу, як Нова Пошта, доставляємо все на передній край фронту. Після перемоги волонтери продовжать працювати вже на розвиток громади та покращення рівня життя вдома.